Кирило. Так, так. Ми, як Авіагруп, ми дуже задоволені. Ми дуже раді, що вас та Павла все вийшло з прибуттям в Канаду. Такий серйозний крок. Я думаю, у житті вашому. І наразі нам дуже цікаво дізнатись про ваші відчуття і задати вам декілька питань. Розкажіть, будь ласка, про себе, звідки ви, на якій посаді ви будете працювати та на яку компанію? Ну, мене звати Пономаренко Кирил. Я живу і народився в чудовому місті Черкаси, це центральна частина України. По професії я електрозварювальник і збираюся працювати в компанії Bucket Shop, яка знаходиться в чудовому місті Тімінс в провінції Онтаріо, Канада. Так, дякую. Кирило, скажіть, будь ласка, як пройшов у вас процес подорожі до Канади під час ковіду? Скажу чесно, я не відчув якихось складностей протягом цієї подорожі, тому що, по-перше, компанія eBay купила дуже вдалі білети, як на мене. Мені сподобався сервіс Turkish Airlines. Найскладніше і таке найважливіше – це було дотримання правил гігієни, тобто носіння захисних масок, а також зберігання дистанції між людьми в черзі, наприклад, або коли ти, наприклад, летів в самоліті літаком, то треба було теж носити маски, і коли, наприклад, роздавали їжу, то потрібно було їсти, ну, не всім разом, а по черзі. А так то було все дуже комфортно, і ніяких складностей в цій подорожі і дискомфорту я для себе не відчув. У вас був прямий рейс, як з Торонто з Києва в Торонто, чи як ви летіли? Рейс був непрямий, але що мені сподобалося, це те, що всього-навсього була одна пересадка в місті Стамбул, і я навіть не відчув, що цей рейс був якийсь, ну, довгий або щось таке. Тобто, ну, як на таку відстань, як приліт на таку відстань, то мені здається, що, ну, це не є великою проблемою, одна пересадка. Я зрозумів вас. Добре. Скажіть, як ви готувались до поїздки в Канаду? Ну, це для мене було дуже важливий крок в житті. Я завчасно все спланував. Я, коли пройшов співбесіду, я написав спеціальний список речей і, ну, всього того, що треба зробити, що треба взяти з собою. Також я всім раджу робити нотаріальні довіреності, тому що коли ти летиш на такій великій відстані, то ти повинен завчасно підготувати своїх рідних і близьких до того, що якщо буде треба якісь важливі робити маніпуляції з нерухомістю або з нерухомим майном, то завжди треба, щоб у твоїх рідних були усі необхідні документи, щоб це можна було здійснити, ну, в законний спосіб. Ну і також треба морально себе готувати до того, що це буде інша країна, інший менталітет людей, і треба розуміти, що також це буде певна адаптація для твого організму, тому що різниця в часі становить 7 годин, і перший час тобі навіть трохи складно спати, тому що коли, наприклад, в Україні вже день, то тут тільки ранок. Ну, тому це треба робити, ну, як на мене, це треба все враховувати при цій поїздці. Я зрозумів. Це на сьогоднішній день, це скільки ви вже в Канаді перебуваєте днів? На сьогоднішній день це другий день в Канаді. Другий день. Так. Добре, тоді розкажіть, які ваші перші дні в Канаді, відчуття? Що мені сподобалося, коли я вперше ступив на канадську землю, так це відкритість і культура людей. До тебе всі посміхаються, всі звертаються до тебе з повагою. Тобто, плюс мені сподобалося сервіс, наприклад, в готелі, як до тебе відносяться. Тобто, наприклад, тобі завжди посміхаються, завжди тобі кажуть «будь ласка». Ну, тобто,
зовсім інший якби рівень і культури, і що мені дуже подобається, от рівень взаєморозуміння і і спілкування між людьми. Це для мене дуже важливо, щоб люди шанували одне одного. Це мені дуже сподобалося от протягом цих перших днів в Канаді. Так, дякую. А чи були у вас якісь труднощі при посадці на рейс? Все було дуже просто. Ніяких я складностей для себе не таких особливих не відзначив. Єдине, що, як я й казав раніше, треба завчасно потурбуватися про те, щоб в тебе були захисні маски і санітайзер. А ще дуже важливий факт, що треба за 72 години до виліту зробити в Україні ПЛР-тест. Це дуже важливо, бо без цього ПЛР-тесту тебе просто не посадять. Що це за тест? Робиться просто або по направленню від лікаря в Україні, або просто робиться в приватній клініці, наприклад, я робив в клініці Сініво. Просто реєструєшся через інтернет, маєш 10% знижку, приходиш, в тебе беруть мазки з рота, з носа, і через добу на інтернет-сайті, або можеш прийти до відділення і отримати ці результати на українській і англійській мові. Але обов'язково треба вказувати, що треба, щоб і на англійській теж розрахували. То це дуже важливо зараз, да, наразі при посадці? Так, дуже важливо. Без цього ПЛР-тесту ви не зможете полетіти до Канади. Також я ще хотів відзначити те, що офіцери в Канаді теж і в Турції, коли ми пересадку робили в Стамбулі, вони питали цей ПЛР-тест, і в Канаді теж вони питаються про цей ПЛР-тест. Угу. Тому це дуже важливий аспект для того, щоб на час пандемії попасти до цієї чудової країни. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, як пройшло ваше прибуття в аеропорт Канади? Як процес проходив? Труднощі? Чи були труднощі, чи ні? Чи як вам допомагав хтось? Я не спіткав ніяких труднощей завдяки компанії eBay. В ній дуже гарні спеціалісти роблять, все продумують. Тобто всі документи в мене були на руках. Я навіть не відчув ніяких складностей, мені навіть це було задоволення, тому що офіцер до тебе посміхається, питає конкретні документи, які ти знаєш, що в тебе є. Єдине, що у нас там не було декларації, і перший офіцер просто люб'язно нам сказав, що от підійдіть там до тієї дошки, там візьміть, будь ласка, бланк і заповніть його. І все. Тобто люди дуже ввічливі, дуже відкриті. Завжди тобі допоможуть, тобто ніяких труднощів, якщо в тебе все є на руках, взагалі немає. Тобто, взагалі без проблем. Головне просто бути спокійним і все. Все вийде. Я зрозумів вас. Тобто, і процес отримання дозволу на роботу в імміграційному в аеропорту офіцера, так, у вас не було ніяких проблем? Тобто все пройшло? Ні, не було зовсім ніяких проблем. В мене було навіть більше документів, ніж мені було потрібно. Компанія eBay надала мені 70 сторінок, вона роздрукувала, я роздрукував, вона підготувала для мене спеціальний пакет. Там були всі мої дипломи, всі мої сертифікати, тобто все було розкладено в правильному порядку. І я просто, офіцер мене навіть це не питав, він мене просто попросив контракт і все. Я йому надав контракт з компанією Bucket Shop, він просто його подивився, звірив дані в базі, потім підійшов, роздрукував мені work permit, дозвіл на роботу, і все. Це зайняло буквально десь 10 хвилин часу. І все. Все просто. Класно. А розкажіть, будь ласка, я думаю, що ви знаєте, що входить в посадочний пакет. Зараз дуже це актуально, і було інтересно послухати майбутнім працівникам, які приїдуть. Так, да, це було дуже, навіть для мене, я в своєму житті вже літав не раз різними компаніями, але в цій компанії, і це, напевно, завдяки компанії eBay, що вона купила такі білети. По-перше, що мені сподобалося, що було багажу, дві сумки по 23 кілограми, це, для мене це було з запасом, навіть в мене ще й залишилось це місце. Це був перший дуже приємний момент. Також мені сподобалося, що компанія Turkish Airlines, якою я летів, вона надає сервіс дуже високого рівня. На борту літака є все сучасне обладнання, є монітори, є мультимедіа, тобто
нудьгувати в дорозі ти не будеш. Плюс, що мені сподобалося, що на борту дуже вічливі стюардеси і стюарти, які нам надавали, ну, якби їжу. Тобто, коли ми летіли особливо з Турції до Канади, то нам давали два рази обід і вечерю. Тобто ти навіть не відчував, що там якийсь дискомфорт, чи тим, що ти там їсти хочеш ще, тому що все було на високому рівні, все було вчасно. Тобто дуже-дуже високий рівень сервісу, мені дуже сподобалось. Тобто нема навіть за що, нема зауважень. Також мені дуже сподобалося, що був навіть пакет. Пакет, що ти мог віддали плед, якщо тобі було б холодно, ти мог би їм укритися. Також зубна щітка, зубна паста, тапочки в літаку, що не треба було в обуві, ну, в зуті ходити. Це теж мені дуже сподобалось. Ну, а взагалі, я ж кажу, що дуже високого рівня сервіс, ну, взагалі супер. Класно. Добре, а скажіть, як ви добрались з аеропорту до свого готелю? Теж не було нічого складного. Після того, як ми пройшли і пройшли митницю і отримали всі необхідні документи, ми завчасно, завдяки компанії eBay, підготувалися і в інтернеті зареєструвалися на канадському сайті Switch Health, який видає якби направлення на ПЛР-тест в Канаді. Mm-hmm. Тому що перший ПЛР-тест ти здаєш за 72 години до виліту в своїй рідній країні, а при прильоті на територію Канади, то ти здаєш ще раз ще один тест. І після того, як ми зареєструвалися на цьому сайті, ми можемо цей тест зробити, не стоячи в черзі. Mm-hmm. І тому у нас зразу, ну, ми не чекали в черзі, і пішли напряму, зареєструвалися на цей тест, подали там номер телефону, який був зареєстрований при тому, як ми заповнювали документи. І нас направили до спеціальної дівчини, канадки, яка була теж дуже вічлива, нам зробила тест. Тест в Канаді не такий болючий, наприклад, як в Україні. Вони якби довше тримають паличку в носі, але вони, ну, не так глибоко її засовують, якби не відчуваєш тих больових відчуттів, які ти відчував, наприклад, в Україні. Вона швидко зробила цей тест, потім нам дали додаткову скриньку з майбутнім тестом, тому що по законам Канади нам треба буде ще зробити один повторний тест, але самостійно, після 10 днів карантину. Mm-hmm. І після цього нас направили теж офіцери, не офіцери, а працівники аеропорту нас направили в іншу чергу, спитали, в який готель ми їдемо, і направили нас просто в чергу, де буде під'їжджати автобус до цього, який везе людей з аеропорту в цей Плаза отель. Так. Mm-hmm. І ми десь півгодинки стояли в цій лінії, і просто приходила спеціальна людина і казала, називала номер готелю і скільки є доступних місць в автобусі. І коли ми через півгодинки десь почули назву нашого автобусу, ми вийшли з аеропорту, сіли в автобус, і нас з комфортом довезли прямо під вхід в готель. То все було дуже просто, дуже, дуже комфортно. Добре, і останнє питання, в принципі, до вас. Які ваші наступні кроки і ваші плани? Ну, звісно, так як я займаюся, як я мрію Канадою дуже багато років, я ще почав займатися імміграцією в Канаду ще в 2011 році. Мене, якби основна мета, дуже хотілося б в цій країні залишитися і легалізуватися. Так. І також я хотів би, щоб сюди якнайшвидше приїхала моя жінка, і у нас з'явилися діти. Ну, такі от плани, серйозні. Хочеться вже тут залишитися і вже якось легалізуватися, і стати частиною невід'ємної цієї країни, її культури, і просто відчувати смак життя. Добре, я думаю, що у вас все вийде. У вас перші кроки основні зроблені, а далі це вже буде легше. Павло, я вас вітаю. Мене звати Євген. Так, ми Авіагруп в цілому вітає вас та Кирило з прибуттям до Канади. Дуже раді, що у вас все вийшло. Ви нарешті в Канаді. Розкажіть, будь ласка, про себе. Звідки ви, на яку посаду ви
ви будете працювати та на яку компанію? Дякую, також радий всіх привітати. Мене звати Павло, я родом з України, з міста Одеса. В нашому місті, як правило, більш популярна російська мова, тому я виріс на цій мові, але я спробую спілкуватися українською, але, можливо, деякі слова я буду говорити російською мовою. Я знайшов вакансію, цю посаду зварювальника слюсаря в Канаду, я вже багато часу, як мрію, теж потрапити до Канади і знайти роботу у цій країні у якості зварювальника, тому я скористався цією нагодою від компанії Ivy, і зараз я тут. Вас поздравляю ще раз. Добре. Скажіть, будь ласка, як пройшов у вас процес подорожі до Канади під час ковіду? Все пройшло доволі гладко завдяки, знову ж таки, кваліфікованій підтримці менеджерів з компанії Ivy. На кожному кроці я відчував підтримку, та в мене не виникало ніяких труднощів, що робити, наприклад, що робити далі, чи якихось інших. Чесно кажучи, я доволі багато років працюю зварювальником за кордоном і встиг побувати в таких країнах, як Угорщина, Словаччина, Бельгія, Франція, Нідерланди. Та я можу сказати, що я не зустрічався з таким рівнем кваліфікації, як менеджерів від компанії Ivy. Я радий з вами співпрацювати. Дуже вам дякую, нам дуже приємно це чути. Скажіть, будь ласка, як ви готувались до поїздки в Канаду? До поїздки в Канаду, перш за все, мене цікавило, чи зможу я здати тест по англійській мові IELTS, тому що раніше я вже багато часу виношував ці плани, щоб іммігрувати чи знайти роботу в Канаді, але постійно я останавлювався, тому що вважав, що мій рівень англійської мови недостатній для цього. І також на деяких форумах, де обговорюють імміграцію до Канади, деякі юзери, так би мовити, вони говорили, що писали, що потрібен доволі такий високий рівень англійської мови, але я вважаю, що в мене десь середній рівень, можливо, зараз трішки більш ніж середній, але коли я починав, то був десь середній, я вважаю. І тому це останавливало мене від подачі якихось документів до початку процесу, так мовити. Тому я, коли побачив цю вакансію, я, перш за все, спробував підготуватись до цього тесту, але я хочу дати таку, як нараду наступним людям, хто буде як пробувати так, тим більше, що у нас зараз якраз багато людей, які хочуть здавати IELTS, і от є такі всякі переживання, тобто що ви можете порадити насчет цього? Так, я можу порадити, перш за все, це не скачувати якісь там усі підручники англійської мови з інтернету і починати вчити все одразу, а скачати, наприклад, такий підручник, як Cambridge Road to IELTS. Так. Це практично такі самі будуть в ньому завдання, як на тесті, і якщо ви маєте не досить високий рівень англійської мови, вам буде достатньо просто підготуватись саме по цьому підручнику до типових завдань, які будуть на тесту. Тому це набагато легше, ніж просто, я не знаю, робити якісь
завдання по інших підручниках. Тобто саме оцей підручник, я вважаю, що він зручніше. Тобто ви самі готувались, так, до IELTS? Чи ви з викладачем? Ні, я не використовував заняття з викладачами. Я просто скачав цей підручник десь на протязі місяці часу після роботи по годинці десь, можливо, по півтори годинці, я просто практикувався по цьому підручнику. Це чудово. Дуже, дуже цікаво почути вашу думку і реальний результат. Тобто який у вас IELTS, у вас загальна оцінка? 6 балів. Ого, це дуже хороший результат. Дякую, сподіваюся на це, але мені здається, що ще є куди стремитися. Ні, ну це зрозуміло, ви з часом ще будете вдосконалюватися, але на даний момент це дуже хороший результат. Добре, скажіть, якими були ваші перші дні в Канаді? Чи не було якихось вас труднощів, або якщо були, то які? Перші дні в Канаді, наприклад, зараз ми вже знаходимося другий день в Канаді, і така сама велика великі труднощі, як би мовити, які ми зустріли, це ця різниця в часі, тому що тут десь 7 годин різниці з Україною, і коли ти прилетаєш, ти відчуваєш як так званий джетлаг. Тобто твоє тіло ще привикло спати по годинам, як в Україні, тому вже другий день поспіль я просинаюсь десь о 5 годині ранку або 4, і просто я відчуваю цю усталість, але... Добре, дякую. Як пройшло ваше прибуття в аеропорт Канаді? Ну, ми подорожували компанію Turkish Airlines, компанія Ivy придбала квитки на самоліт цієї компанії. Спочатку ми планували, можливо, летіти через Польщу, але там трошки такі високі требування для перетину кордону. Там треба робити тест на коронавірус, щоб він був не старіше, ніж 48 годин. А якщо ви подорожуєте через Стамбул, через Туреччину, то це 72 години. І також для Канади теж треба 72 години. Тобто у вас є багато часу, коли ви зробите тест, до того моменту, щоб потрапити до Канади. Тому ця компанія Turkish Airlines, вона, мені здається, більш зручною в цьому моменті. І також вона пропонує дуже високий рівень сервісу. Самольоти – це просто якийсь витвір мистецтва сучасності, я не знаю, тому що у кожному сидінні там є монітор, в якому ви можете подивитись, що трапляється знизу самольоту чи спереду. І, наприклад, там були розташовані сидіння у три ряди, і якщо ви розташовані у середніх сидіннях, ви взагалі не бачите, що здійснюється за ілюмінатором, тому ви можете просто в цьому моніторі подивитись, що коїться знаружі самоліта, та деякі дані такі подивитись, як швидкість, температура за бортом. Це, мені здається, дуже цікаво і може якось допомогти скоротати час. Я зрозумів. Павло, таке питання до вас, як українець-українця. Ви гречку брали з собою з Канади? Ну, взагалі-то в мене була така мета, щоб привезти гречку, але я в останній момент подумав, що вона мені не потрібна, я можу знайти щось і тут. Я багато років, коли подорожував в інші країни, коли я робив в інших країнах, то я часто з собою брав гречку. Але потім ми знайшли там різні такі крамниці, де можливо її придбати. А потім я просто вже рідкіше
використовував гречку. А також я хочу ще порадити моїм співвітчизникам, хто бажає привезти з собою, наприклад, сало чи щось таке, то краще не робіть цього, тому що, от, наприклад, я не брав з собою сало, але я брав з собою у подорож яблука та такі, як хот-доги. Але я не мав на меті пронести це через таможню, а я просто брав, щоб перекусити десь в аеропорту чи в самольоті. Але я вважав, що можливо, я просто зможу як пронести ці яблука з собою і після аеропорту. Але коли ти заповнюєш цю декларацію по прибутті, ти вказуєш, які в тебе є продукти. Я вказав, що в мене є яблука, тому що я не хотів когось обманювати та ввозити цю так звану контрабанду. І потім вже після проходу контролю та отримання дозволу на роботу мені запропонували прийти до спеціального інспектора, який оглянув мій багаж та запропонував вічливо позбавитися від цих яблук та булочок. Але ніяких проблем не виникло, просто я як віддав йому, він їх вибросив та й все. Я зрозумів, так. А більше ніяких у вас проблем не було при проходженні паспортного контролю, отримання дозволу на роботу, або, може, якийсь у вас досвід є? В нас практично ніяких проблем не було, тому що постійно ми мали ці пакет документів та навіть тримали зв'язок з Айві, але був такий маленький момент, коли ми летіли з пересадкою в Стамбулі, і коли ми вже потрібно було йти на другий літак зі Стамбулу до Торонто летіти, то цей інспектор побажав перевірити наші ці документи. І так як ми отримали не дозвіл на роботу, а таку інформацію, що наш робітник що йому ще необхідно наші послуги, то цей документ в нас був трошки, він був виданий десь місяць часу тому. LMA, напевно, да, називається LMA, якщо не помиляюся. Так, можливо цей. І він побажав отримувати цей документ більш зі свіжішою датою, наприклад, з цього місяця, але в нас такого не було. Але ми завдяки тому, що в нас був зв'язок з Айві постійно, ми змогли вирішити це питання. І просто цей інспектор, він зателефонував десь у Канаду та перевірив, чи є в нас цей дозвіл. І, можливо, десь впродовж 5 хвилин це питання було вирішено, і також за допомогою Айві, я думаю. Але я ще хочу порадити іншим, так би мовити, колегам, що коли ви будете знаходитися в іншій країні, це немає різниці, яка буде країна, це буде Туреччина, чи Польща, чи, можливо, ще якась. Завжди перед відльотом з Україною поповніть рахунок вашого мобільного телефону, щоб у вас був інтернет. І ще активуйте інтернет у роумінгу, щоб ви мали можливість ним скористатись. Тому що, наприклад, безкоштовний Wi-Fi, який надається в аеропорту Стамбулу, він триває десь, можливо, годину, і якщо ви не встигнете, наприклад, нам необхідно було чекати десь 2 або 3 години між пересадками, тому ця безкоштовна година, вона швидко триває, якщо виникнуть якісь питання, ви просто не зможете зв'язатись з Айві, щоб запитати ці питання. І вам завжди потрібно, щоб у вас був якийсь запасний, так би мовити, варіант, і необхідно, щоб була якась сума грошей на рахунку. Наприклад, я не знаю, там десь 200 гривень, я вважаю, що вам вистачить. Дякую, дуже, дуже цікаво послухати. Скажіть, будь ласка, як ви добрались з аеропорту в готель?
З аеропорту до готелю, ну, це не визвало якихось складнощів, тому що ми після того, як отримали дозвіл на роботу, прийшли просто до практично до виходу з аеропорту, там зробили нам ще тест на коронавірус. Mm-hmm. І завдяки тому, що Емілі з Айві порадила mm-hmm. нам зареєструватись на сайті Switch Health, нам не потрібно було чекати у дуже великій черзі, і я вважаю, що ми змогли зекономити багато часу, і ми просто пройшли по такій, ну, по швидкій черзі, там, де mm-hmm. нікого не було, і нам mm-hmm. зробили цей тест доволі швидко, тому дуже дякую за це, що Емді нам порадила зареєструватись, так би мовити. А після того, як ми пройшли цей тест, нам також видали ще такий пакунок з тестом, з інструкціями, щоб зробити цей тест вже вдома, коли ми потрапимо до нашої оселі в місті Тімінс, де ми будемо працювати, щоб ми змогли на десь 10 чи 11 день зробити цей тест самостійно, і це буде вже означати, що ми закінчили цей карантин. Mm-hmm. От. І після цього ми потрапили до такої ще однієї черзі на таксі до готелів. Там, можливо, стояло десь людей 10, і всім було необхідно до різних готелів їздити. І працівники, які там контролювали цю чергу, вони постійно, ну, так гучно говорили назву готелю, куди зараз пропонується поїхати на таксі. Коли таксі прибувало, вони питали по рації, до якого готелю вони везуть і скільки вони можуть людин взяти. І потім вони mm-hmm. гучно вимовляли назву готелю і адресу. І тому, коли ви там будете стояти в черзі, необхідно так пам'ятати назву свого готеля та адресу, щоб одразу піти на таксі. Угу. Окей. Павло, а як у вас процес зараз харчування відбувається в готелі? В готелі до нас в 3 рази на добу стукають у двері, і необхідно вдягнути маску та вийти і просто сказати, що, наприклад, от в нашому номері нас зараз обітає тут двоє. І необхідно сказати, що от нас тут двоє, і вони одразу видають такі пакунки з харчами. Mm-hmm. А ще вони питають, чи нам потрібен звичайний варіант з м'ясом, чи вегетаріанський. Але, звичайно, ми обираємо з м'ясом. Да? Я зрозумів. Окей, тобто, які ваші наступні кроки та плани на короткі такі майбутнє? Ну, на коротке майбутнє, перш за все, це перебороти вже точно цей джетлаг, різницю у часах, так би мовити, між Канадою та Україною, тому що зараз це така трішки проблема для мене. А потім, вже після окінчення цього карантину, більш познайомитися з директором нашої компанії, з іншими співробітниками та показати, що ми можемо робити, що ми кваліфіковані робітники з Україною. Так. І якщо строїти трішки триваліші плани, то я маю на меті перевезти ще дружину до цієї країни також mm-hmm. після закінчення виправувального терміну. Це просто чудово. Я бажаю, щоб у вас все вийшло. У вас такий серйозний перший крок, вже основний крок зроблений, тобто фундамент. Я думаю, що у вас все вийшло. Дякую. Вам тільки найкраще.